Десятки мільйонів гривень продовжують наповнювати кишені людей з імовірними російськими зв'язками. Кишені власників ТРЦ «Гулівер» – одного з найдорожчих торгових центрів в Україні. Лишень погляньте на досягнення цих талановитих бізнесменів. ТРЦ «Хмарочос» почали зводити на початку 2000-х. Цей «Гулівер» фактично збудували на кредитні кошти державних банків. Та попри несплачені попередні позики, держава давала ще. При цьому суми вимірювалися у десятки мільйонів доларів. Суми, які за 20 років так і не були сплачені до сьогодні. Ця ідилія тривала від Януковича до Зеленського. Тож як так сталося, що все, що зараз інкримінують, навіть не власнику, а його компанії, це не сплачені податки. Більше того, попри арешт Гулівера, його реальні власники продовжують, вочевидь, дурити державу та заробляти гроші, борги, кредити та шалені заробітки для сумнівного бізнесмена з 90-х. Це Віктор Поліщук, тіньовий власник одного з найбільших ТРЦ в Україні. 36-й у списку Forbes зі статками у 275 мільйонів доларів станом на 2021 рік. Екс-друг сім'ї Януковича, колишній смотрящий за Київщиною. І, так би мовити, сусід екс-міністра-утікача доходів і зборів Олександра Клименка, структури якого володіли кількома поверхами Гуліверу. Він же одіозний кидало вкладників збанкрутілого банку Михайлівський. Нині Віктор Степанович і його найближчі родичі також контролюють будівельні й логістичні активи та дистриб'юторську мережу «Ельдорадо». А ще Віктор Поліщук – явний поціновувач авіамандрівок до Москви та колекціонер елітних авто, записаних на членів родини. Торговий центр почали зводити 2001 року і добудували тільки за 12 років. На його будівництво перші кредити видали державні банки «Ощад» та «Укрексім» у розмірі понад 61 мільйон доларів. Тоді за торговим центром стояли український девелопер Вагів Алієв, екс-депутат Одеської облради Сергій Веселов та чинний нардеп від «Батьківщини» Олексій Кучеренко. Під заставу заклали сам майбутній ТРЦ і ділянки під ним. Але на цьому державні позики не завершилися. Станом на 11-й рік сума кредитних зобов'язань складала понад 260 мільйонів доларів. У 2012 році недобудований ТРЦ викупив бізнесмен Віктор Поліщук. І таким чином він перейшов уже у його власність, але не напряму, а через таку собі товку ТРО. Вже за часів Зеленського на початку пандемії загальна сума кредиту плюс відсотки складала понад 670 мільйонів доларів. А на початку цього року зобов'язання ТРО перед державою склали понад 14 мільярдів гривень. Згідно з державними реєстрами, ТРЦ і досі перебуває у власності ТОВ ТРО. Її бенефіціаром є В'ячеслав Ігнатенко, а з-поміж власників часток – одна товка та ряд офшорних компаній. Ігнатенко – це двоюрідний брат дружини столичного бізнесмена Поліщука Лілії Різвої. У 2015 році в українських інтернет-виданнях вперше з'явилася інформація про сімейні зв'язки Лілії Різвої з екс-президентом РФ та нинішнім заступником голови російського Совбеза Дмитрієм Медведєвим. У ЗМІ Лілію називають племінницею дружини Медведєва Світлани. Тобто під час повномасштабного вторгнення власники з ймовірним російським слідом продовжують володіти чи не найбільшим ТРЦ у столиці. Вочевидь, отримують непогані прибутки, бо ж площі здаються в оренду, а сам ТРЦ відвідують сотні людей щоденно. І тут варто пригадати неприємний інцидент, коли на екранах Гуліверу відмовились транслювати відео з військовими і пояснили це тим, що, мовляв, не хочуть поширювати негатив. Чудово вписується в загальну концепцію. Однак ані Поліщука, ані Різвої в санкційних списках України ми не знайшли. Про певні зв'язки з верхівкою РФ родини Поліщуків зазначає і Державне бюро розслідувань. Воно нині веде слідство про вивезення елітних авто родини Поліщуків за кордон. Однак сам бізнесмен будь-які зв'язки з РФ відкидає. Дружина ніякого відношення до Російської Федерації не має і не являється ні племінницею. Да, звісно. Проте Медведєви – це не єдиний ймовірний зв'язок Поліщуків з РФ.
Цей бізнесмен також володіє мережею Ельдорадо, яка походить від одноіменної компанії в Росії. Раніше частка російської компанії належала сину одіозного путінського олігарха Міхаїла Гуцерієва, а до українських крамниць до 22-го року завозили російську продукцію. Сам же Поліщук до повномасштабного вторгнення не раз їздив до Росії. Особисті питання. Елементарний підприємець. Є претензії в БЕПа по 145 мільйонів. Навіщо передавати в АРМА комплекс? Раз. Друге питання. Ніяких доказів ні БЕП, ні кожен не представив. Навіщо передавати будівлю, якщо не доказана втрата, будівля стоїть в сотні разів більше? Звісно, ТРЦ коштує значно дорожче. Його побудували за понад 440 мільйонів доларів кредитних коштів держбанків. 3/4 надав Ощадбанк, а решту – Укрексім. У 2020 році, коли сума зобов'язань все ще становила 409 мільйонів доларів, плюс 270 мільйонів відсотків, банки пішли на неймовірний маневр. Процентну ставку за кредитами знизили до мізерних 3,6, а строки погашення продовжили аж до 44-го року. На той момент Ощадбанком керував чинний голова Нацбанку Андрій Пишний, а Укрексімом керував банкір з Кривого Рогу Євген Мецгер. Багатомільярдні борги перед державою. То звідки ж така щедрість і благодійність від кредитора? Невже за 20 років такий успішний ТРЦ не міг закрити всі свої кредитні зобов'язання? Ми вирішили дізнатись про реальні прибутки Гуліверу і під виглядом клієнтів пішли орендувати приміщення в сам ТРЦ. Нас завели на 24-й поверх з красивезним виглядом і показали чи не найменше приміщення на 120 квадратів. Орендну плату на період воєнного стану мінус 20%. Це відповідно буде 24,5 плюс 8,5. Кажіть, будь ласка, а 4,5 за оце приміщення 4,5 по курсу ВНБУ. Це оце фінальна сума, якихось додаткових витрат ще немає. Чи є ще? Комунальні ще. 150 тисяч квадратних метрів ТРЦ навіть при заповненості половини цих приміщень може генерувати від 100 мільйонів гривень доходу на місяць. Пізніше ми отримали унікальний офіційний документ, який підтвердив наші здогадки. ТРЦ таки заробляє понад 100 мільйонів гривень щомісячно за мінусом видатків і кредитних зобов'язань. Тобто доходи ТРЦ генерує нормальні, а от по кредитах виплачувати не поспішає. А й навіщо, якщо держава постійно підкидає нові бонуси? Але на таку щедрість ані Поліщук, ані підконтрольна йому 3О взаємністю відповідати не збирається. Великі бізнесмени уявили себе вовками з Уолл-стріт і вирішили знову намахати державу. Втретє. Бюро економічної безпеки запідозрило власників Гуліверу у несплаті податків на майже 146 мільйонів гривень. Хоча справу порушили ще 4 роки тому, тільки зараз за рішенням суду нерухомість ТРЦ арештували і передали в управління АРМА. Бюро економічної безпеки було встановлено, що впродовж 2019-2021 років керівники торгово-розважального центру «Гулівер» ухилялися від сплати податків. Вони завищували податковий кредит. Тобто придбали послуги або товари, які насправді не робилися, не проводилися, товар не поставлявся. Ми говоримо про компанію «Тріо» і говоримо про керівника, якому було вручено підозру. За даними слідства, компанія «3О» нібито замовляла через підставні фірми «Алекса Груп» і «Спеценергомонтаж ЛТД» ремонтні роботи в самому торговому центрі на понад 800 мільйонів гривень. От тільки орендарі засвідчили БЕП, що жодних робіт в цей час не проводилось. А отже, власники намахали державу на майже 146 мільйонів ПДВ. Ця сума несплачених податків враховує лише оборудки за 19-21 роки. Але важко повірити, що схема не працювала й пізніше. Відомо, що БЕБ розсекретило лише частину справи, тобто досудове слідство ще триває. По-друге, ми отримали ексклюзивні файли про фінансові операції арештованого Гулівера, що можуть свідчити про продовження сумнівних операцій 3О із підставною фірмою «Спеценергомонтаж ЛТД». За нашою інформацією, цій фірмі 3О має сплатити майже 107 мільйонів гривень за послуги, надані протягом літа 2024 року. Телефонуємо директорці 3О Ірині Крупі, аби запитати про сумнівні операції в самому Гулівері. Алло, пані Ірино, добрий день.
Добрий день. Хотіли у вас запитати, що це за історія з несплаченими податками і з підробленими документами. Як ви можете, як керівник компанії, це прокоментувати? А ви можете звернутися в прес-службу, Можемо, будь ласка? але хочемо Звертайтесь, з вами будь ласка, поговорити завтра напряму. Задавайте, будь ласка, питання в прес-службу. А ви можете нам Прийом. відповісти? Я ви ж вас дуже попрошу, керівник компанії. задавайте, будь ласка, питання, звертайтеся в прес-службу, ми вам, звичайно, відповімо. А можемо з вами поспілкуватися, можливо? Ми надіслали запити до державних банків, але, звісно, жодної відповіді нам не надали. Мовляв, комерційна таємниця. Однак, за інформацією у ЗМІ, поточна сума заборгованості складає 14 мільярдів гривень. Цікаво виходить, таємниця комерційна, а гроші державні. Але якщо навіть винести за дужки ось цю таку благодійну реструктуризацію, то що ми маємо у підсумку? З одного боку багатомільярдні борги перед державою, з іншого справа БЕП на 145 мільйонів гривень несплачених податків. І саме за ці несплачені податки ТРЦ і арештували, і передали у управління АРМА. Але тут цікавий момент. Поки самі приміщення ТРЦ не передали до АРМА, усі доходи і прибутки йдуть до кишень родини Поліщуків. Наразі фактично для них нічого не змінилося, крім того, що вони припинили ухилятися від податків. Допоки АРМА не встановила, не вибрала управителя, так. Тобто повне управління торговим центром здійснюють вони. І, звісно, на руку бізнесменам якнайдовше відтягувати момент передачі активу, що вони, власне, і роблять. Компанія Тріо в певний період почала творити перешкоди, не допускати працівників АРМА до огляду активів. У зв'язку з чим ми були вимушені залучити Національну поліцію України. АРМА виписала припис щодо дій 3О. Цей припис, звісно, вже оскаржують в суді. Разом з тим, агенція здійснює процедуру оцінки об'єкта. Далі конкурс на відбір управителя і передача активу. Винагороду управителів становить від 5 до 30%. Інша частина вона йде напряму до державного бюджету. Тобто, допоки йде слідство і від моменту передачі ТРЦ управителю, гуліверські прибутки витрачатимуться на користь держави. Інше питання про долю самого ТРЦ. Тут погляди БЕБ і АРМА дещо різняться. Це історія не про націоналізацію точно. Це історія про управління. Якщо навіть буде передано в управління і АРМА знайде управителя, якщо 3О сплатить збитки до бюджету, воно в будь-якому випадку буде власністю 3О. Санкція, за якою порушена дана кримінальна справа, вона передбачає стягнення доходів держави. Якщо суд вирішить питання щодо конфіскації активів на користь держави, може вони будуть продані. Більше того, в БЕБ не дуже вірять про швидку передачу активу новому управителю, враховуючи адвокатські потужності 3О. Будь-які засоби стають в нагоді, коли мова йде про великі кошти. Але як такому бізнесмену, як Поліщук, вдавалося всі ці роки залишатись на плаву? І, здається, навіть це кримінальне провадження, яке відкрито зараз, не становить великої загрози для бізнесмена. Дійсно, Поліщуку вдавалося філігранно домовлятися з кожною владою. За часів Януковича він був смотрящий за Київською областю. А частки Гуліверу належали острівним компаніям, ниточки від яких йшли до бізнес-партнера Януковича-молодшого Руслана Цеплакова. А за часів Порошенка донька тодішнього голови СБУ Валентина Наливайченка Ольга працювала в одній з компаній Поліщука «Техенерготрейд». Вже за часів Зеленського у 2020 році державні банки пішли на благодійну реструктуризацію і відтермінували погашення боргу на понад 20 років. І тут несподівано нам відкрилась ціла таємниця, чому кримінальна справа БЕП 4-річної давності несподівано набрала обертів, а на весь Гулівер наклали арешт через несплачені податки в рази менші за вартість самого ТРЦ. Ми анонімно поспілкувались з колишнім бізнес-партнером тіньового власника Гуліверу. За його даними, арешт ТРЦ став інструментом тиску, ініційованого Офісом президента, для того, аби Поліщук почав платити по кредитах, а передача ТРЦ в управління АРМА та справа БЕП – то лишень важіль впливу на бізнесмена. Як мені відомо, ініціатором дії відносно Поліщука є керівник Офісу президента Єрмак. А безпосереднім куратором кримінального провадження за ухилення від оподаткування є його зам Татаров. Жорсткі дії, ініційовані з самого верху, були вмотивовані небажанням Поліщука сплачувати податки від бізнесу ТРЦ «Гулівер» та погашати кредити держбанків Ощадбанку і Укрексімбанку під час війни.
За моєю інформацією, по кримінальній справі, яку розслідувало БЕБ щодо 3О на 146 мільйонів гривень ухилення від оподаткування, Поліщук вирішив зрозуміло як. Недарма Поліщук з Татаровим в теніс по вихідних грав. А питання щодо передачі Гулівера в управління АРМА йому сказали вирішувати самостійно з АРМА. Тому відсотки за кредитами 3О почало нарешті сплачувати, але з огляду на статки Поліщуків вони і раніше не жебракували та мали можливість повертати борги. Родина Поліщуків – то ціла бізнес-імперія. З-поміж бенефіціарів, звісно, сам Віктор Поліщук, його дружина Лілія Різва, її двоюрідний брат В'ячеслав Ігнатенко, а також батько Поліщука Степан Никифорович, а також сестра бізнесмена Катерина Кузьменко. І на компаніях, і на родичах особисто записано десятки земельних ділянок, будинків, квартир та елітних автомобілів. Сам Поліщук за посередництва одного з бізнесів має у власності 13 земельних ділянок та 12 об'єктів нерухомості, які здають в оренду. З-поміж них і деякі приміщення Гуліверу. Поліщук-старший виступає як номінальний власник переважно будівельних компаній. Двоюрідний брат Різвої В'ячеслав Ігнатенко, як вже згадувалось, є власником 3О, а відтак і більшості квадратних метрів Гуліверу. А на свою сестру Поліщук переписав елітних тачок на 100 мільйонів гривень, у той час, як не сплачував відсотки по кредиту за Гулівер у 22-му. Однак на дружині Лілії Різвій зупинимось трохи детальніше. Бізнесвумен одразу має Бентлі, Майбах і Роллс-Ройс. Окрім того, апартаменти площею 265 квадратів у ЖК люкс-класу Diamond Hill у центрі столиці. Такі апартаменти наразі продають по $8,5 тисяч за квадрат без ремонту. Там же на неї записано 5 паркомісць. На додаток дружина Поліщука має 10 земельних ділянок разом з 4 заміськими будинками поблизу Бучанського водосховища. Ще 5 ділянок в Обухівському районі на Київщині. За цим 5-метровим парканом неподалік Бучі й сховалась частина нерухомості Різвої. Тут дружина Поліщука має 4 будинки та кілька ділянок, що стали предметом судових баталій із сусідами. Як бачимо, і нерухомості, і бізнесу у родини Поліщуків достатньо, щоб сплатити і ці кредити, і ці борги перед державою. Натомість ця зухвалість Поліщука довела до арешту ТРЦ. Тільки от поки АРМА обирає зараз управителя, він може легенько заробити 145 мільйонів і закрити цей кредит і повернути собі це майно. І, здається, кредитній історії 3О теж нічого не загрожує. Відсотки скосили, терміни продовжили, а за те, що держава стільки років не може повернути свої кошти назад, здається, ніхто не поніс відповідальності. В сухому залишку маємо мегаприбутковий актив, побудований за державні кошти, який міг би приносити мільйони і мільйони для тієї ж держави. В результаті держава від цього успішного активу отримує лише збитки.